Телеканал КРТ представляє. Користуючись термінологією Олега Валерійовича Ляшка, очко. Оце 21 провадження, яке зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань проти п'ятого президента. Який ваш прогноз? Чому саме такі неяскраві для людей, для простих глядачів-слухачів вибрали статті? Чому не взяли статті, де більш переконливо звучить там чи зрада, чи, скажімо, серйозні якісь такі політичні звинувачення можна конвертувати? Знаєте, Руслан, я не зря вспомнив Портнова. Тут, знаєте, на таких должностях должны работать люди, которые готовы идти против мнения даже большинства в этих ситуациях. И тем более не гнуться перед радикалами. Увы, в прокуратуре, я знаю внутренние настроения, все прекрасно понимают, что если что, мы окажемся крайними. Выбито среднее звено, то есть те, которые тянули основной воз работы. А оставшиеся люди прекрасно понимают, что конъюнктура через год может поменяться, и нас сделают козлами отпущения. И поэтому цель – ничто, процесс – все. Оно будет тянуться, как многосерийная мыльная опера. Вот. И я думаю, в офисе президента прекрасно это понимают, там действуют по другой логике людей шоу-бизнеса, угроза страшнее исполнения. Вот это суть. Ви зачепили цікавий момент, власне, відсутності інституціоналізації в прокуратурі, коли ми пам'ятаємо, що дійшло до того, як ти кажеш, вже долюбились до мишей, що вже навіть генпрокурором стала людина, не просто там кум чи суботильник президента п'ятого, а людина без спеціалізованої юридичної освіти. Ні, ну все почалось, безусловно, з Юрія Луценка. Но треба йому дати должне, він розумів, що він чужак в цій системі. І він, по крайній мірі, старался хоть как-то не вступать в конфликт с корпорацией. Пришел Рябошапка, устроил аттестацию. То, что люди рассказывали. Тем, кому приходилось тянуть вот этот воз работы, им некогда было выяснять, какие функции полицейской лошади. Вот эти вопросы. Естественно, масса людей попросту там не добрала 1-2 балла. Баллы как раз хорошо сдали те, кто перекладывал бумажки, у кого была масса свободного времени. И сегодня фактически вот эти развалины генеральной прокуратуры, они недееспособны. Венедиктовой, по-моему, все-таки надо было набраться смелости и сказать правду о том, что в нынешнем виде, собственно, работать не будет. Знаете, вы задали про тестування, про аттестацию прокурорів, и мушу вам сказати, что на власном прикладі, у мене мало бути 8 числа засідання в Коломийському міськрайонному суді, перше судове засідання по моїй, будь-то, державній зраді. Виявляється, прокурор всіх прокурорів по моїй справі вигнали з прокуратури. Вони не пройшли атестацію. Уявіть собі, люди, посадовці, які вимагали для мене покарання за статтею, яка передбачає мінімально це 12 років і вище, в'язниці, вони, виявляється, не знали половину тестів. До чого ми вже долюбилися? Маю на увазі, там, в тій прокуратурі.